Привіт всім, слава Україні, слава ЗСУ, слава нашим героям. Я наразі в українському казино Slotto King буду грати, тестувати слот Wild Bison Turn. Charge. Якось так. Drop and win. Якісь нові приколи тут у них. О, ставочка. 2 гривні. Чи, а що це? Ну, гаразд, хай буде 2 гривні. Ти мене вмовив. Так, ну, мабуть, я бонуску не буду брати. Хоча, може, потім зменшу ставочку і придбаю. Поки що просто автогра. 100 спінів. Починаємо. Я дивлюсь, що провайдери свої слоти просто роблять щось там, якусь модифікацію і, типа, в этом. І викладають. У цих спіноменал Golden Era, у прагматика Drop and Win. Пішов новий тренд. Ну, подивимося, що за це. Ух ти, а як це воно так? А, вовки ж це ті. Чи ні? Вовки це Wild, чи що це таке? Ну, давай вже ці скатери мені, досить мурижить. А, воно, мабуть, в обидва боки йде. Виграш 1 гривня, капець. Одні вальти грають, більше нічого не грає в мене. Ого, нарешті бізони. 7 гривень мені дали, ніфіга собі. Так, досить, давай. Зосередитись треба, і знову вальти. Такі враження, що інших символів нема взагалі. А чого тут не спрацювали вальти? А, тут, мабуть, не лінії, тут від кількості символів. Залежить. О. Зрозуміло. На жаль, немає нічого. Ну, щось таке дало, X10. Що, вовків там... А скільки треба їх штук? Що, там не було потрібної кількості вовків? Ой. Ах. Ой-ой-ой, зараза. Ну давай же ж ти вже, щоб я не купляв. Не хочу купляти бонуску.
Два спина. Ну давай, на останньому спині. Як ти любиш? Давай, хопа. О, вовків скільки. На жаль, ножника не було. Так, ну гаразд. Але все ж таки я, мабуть, ставочку зменшу. До 2 гривень. І придбаю, подивимося, що вони тут. Ага, ці бики залишаються. Блін, давай щонебудь. Прикольно. Непогано. Найс, найс, я згоден. Давай ще. Мега? Так, а скільки мене ще залишилось? Спінів. Два обертання. Ну, є шанс відбити. А може навіть і не відіб'ю. Ну, нормально, плюс 20 гривень. Хо-хоу! Ну, чудово. Принаймні відбив бонусочку. Знаєте? Ого, нічого собі. Пробіг бичара. Круто. Так, ну що ж, я пограв. В принципі, от бонуска мені сподобалась. Бонуска прикольна. Тобто те, що ці лаки дикі з множником, прикольно. Цікавий X2 це максимальний, чи може бути і більший множник вилетіти. В принципі, при бажанні він може насипати доволі непогано. Так, що ж, на цьому завершу. Пишіть свої думки з приводу цього слота, поставте вподобаєчку і слідкуйте за тим, як я граю. Підпишіться на канал. Дякую за увагу. Па-па!